Друзі, я рада вам представити власницю турфірми Оксану Руденок. Вітаємо вас у нашій студії. Доброго дня. Як ми бачимо, миколаївці прислухаються до прикмет, у них є власні навіть прикмети, але у вас ось є просто колосальний досвід, коли люди обирають відпочинок. Чимало свят у нас попереду, травневі, квітневі, і люди вже, плануючи відпочинок, бояться, яким він буде, якою буде погода, чим керуються зазвичай ваші клієнти, коли обирають для себе путівку. Ну, клиенты всегда, вообще-то, все маршруты, как говорится, связаны с сезонами, поэтому если хочешь покататься на лыжах, то не обязательно должна быть зима, можно ехать куда-то в какую-то страну, где есть лыжи. И точно так же на пляжный отдых, то есть выбираем погоду. Именно погоду выбираем, потому что вот выбирая страну, не всегда можно угадать в своем правильном выборе. Потому что есть там какие-то условия особые, там, например, там дожди, сезон дождей, там сезон циклонов, там еще что-то. Поэтому, а є чимало таких, мабуть, випадків, коли людина збирається на відпочинок, наприклад, на море, приїхала, а там дощ, холодно. Бувають такі випадки? Ну, это бывает, конечно, потому что погоду мы не знаем. Вчера ложимся вроде бы плюс 17, а завтра может быть минус 6. Вот у нас вот за последние выходные я не могу прийти в себя как бы. Ну, а так, планируя отдых, то, естественно, мы выбираем страну, где будет стабильная погода, не где переход погоды. Вот конец сезона, это как бы всегда, или начало, всегда немножко, ну, не угадаєш з погодою. Коли в розгар сезону, практично стабільно. Ми знаємо, у вас є власна прикмета, щоб не було дощу. Да. Сумочку свою показувати не буду, але в мене в сумочці завжди дождевик. Особливо, коли їду в погоду. Взяв зонтик, дождя не буде. Це у мене така примета лична. А дощовичок, тому що маленький і зручний. Так, да. І якщо вдруг часто бувають коси, дожди, ще якісь, зонтик не завжди допомагає. Тому одяг дождевичок, ти завжди сухий. Сняв, вибросив, второй достав і пішов далі. Друзі, тож маємо лайфхак від нашої гості. Якщо не хочете, щоб був дощ, обирайте дощовичок. І навіть якщо він піде, вам нічого не страшно. Да. Попереду чимало вихідних матимуть миколаївці, українці. Що вибирають жителі нашого міста та області для свого відпочинку? Вони вибирають відпочинок в Україні чи поза її межами? Выбирают разные, и причем одни и те же люди ездят во все направления, потому что турист – это очень любопытный человек, которому важно, интересно быть, а не только смотреть по телевизору или… Не, по телевизору рекламу посмотрели, набили оскому куда хотим, и уже едем, путешествуем. Поэтому, начиная уже с… Первые поездки уже начинаются такие постоянные. Это 1 апреля, конечно, все едем в Одессу, потому что это у нас самый близкий сосед, и мы, конечно, едем к ним. Найближче місце відпочинку. Да, да. Ну и, как говорится, тут погода не важна. Важно, что там будет хорошая программа и хорошая атмосфера в кругу компании, которая будет организовываться. Продовжуючи тур Украину, які ще місця є улюбленцями у миколаївців? Ну, очень много людей звонят, когда или приходят, хотят что-то необычное. Поэтому с этим приходится работать, искать каждый раз что-то необычное. Ну вот, например, разные каньоны. У нас в Николаеве свой каньон есть, актовый, но есть в Украине много. Люди хотят сравнить. Поэтому едем, смотрим каньоны, разные природные парки. Больше люди потянулись к природе. Это уже вот, тенденция 2-3 лет, скажем так, в моей компании. Раньше больше городские экскурсии были интересны. Сейчас город как город 2-3 часа, и дальше мы уже едем с природой общаться. А ось яку частину України обирають більше? Північну, центральну, чи можна західну? Ну, если честно, даже не скажу, как больше. Вот у нас есть и Харьков, и Житомир, и Карпати, і Буковина, і Подолье. Ну, в принципі, вся географія України на тури по Україні. А ось тури по Миколаєву. Обирають миколаївці, коли приходять і кажуть, хочемо дослідити власну область, що у нас є цікавого? Починає зі школи. Школьники, учителя заботяться об этом, щоб діти були в курсі, де вони живуть, і услышать, узнати, увидеть свій город. Тому що живуть в одному районі, не знають, що відбувається на наступній вулиці. Тому все ж зі школи. От уже так дітки 3-4 клас вже путешествують, городські екскурсії слушають дуже внимательно.
А ось якщо виїжджаючи за межі нашої країни, які тури обирають миколаївці, що цікаво саме навесні, як ви казали, за кліматичними Да. зонами, які міста є найгарнішими саме весною? Ну, больше европейские туры, потому что люди понимают, что Египет как бы уже кончился, ну, заканчивается. То есть, наоборот, да, заканчивается, и Турция еще не начинается. То есть туда уже жарко, туда еще холодно. То есть поэтому вот эта золотая серединка способствует путешествию по Европе, по Украине, то есть по всем местам, где есть и море можно увидеть, и заодно посмотреть замки, разные дворцы, крепости, все, парки, очень много парков люди выбирают. Детских развлечений вибирають, то есть Діснейленди, парки развлечений в мірі. А от чоловіки і жінки, у них однаковий вибір по містам? Чи, можливо, жінки вибирають щось більш романтичне, чоловіки щось більш Обидяться практичне? на мене мужики. Я просто говорю, що більше всього, звісно, якщо вибирають відпочинок, то мужчини більше люблять полежати, повалятися, а жінки посмотреть. Це, ну, Які пусть остальные не обижаются. міста Європи є утопії для миколаївців, які обирають, щоб точно відвідати, і селфі на фоні якоїсь там видатної пам'ятки обирають? Ну, везде, где красиво, я не знаю, даже у нас в Николаеве столько всего интересного, что, ну, отпуска не хватит, чтобы посмотреть и побывать везде все. И Нічого собі. Ольвія, и Актова, и Мігея, ну, в принципе, соединить с разными маршрутами. В Южноукраинске очень красиво, поэтому скалы вот эти, ну, везде красиво. Цього хочеться тепер розвінчати трошки міф. Усі кажуть, що для того, щоб гарно відпочити, необхідно виїжджати за кордон. Для того, щоб відпочити бюджетно, необхідно подорожувати у межах власної країни. А ось чи можна гарно відпочити саме у Миколаєві? Ну, я в Миколаєві, то есть я как бы больше выездной туризм, то есть я Ну, встречаю в и області. вывожу, да, по области. В городе остаюсь крайне редко, поэтому я не знаю, как отдыхают именно горожане, потому что... А ось в Миколаївській області, не виїжджаючи за межі саме Миколаївщини, чи можна так активно, гарно відпочити, І якісно бюджетно. і бюджетно на рівні, як з Європою? Как бы мало таких мест. Еще стоит поработать. Але все ж таки можливість є. Есть. Що ж, друзі, як ви розумієте, дійсно варто користуватися можливістю і, враховуючи власний бюджет, можна обрати якісний відпочинок. І ті, хто каже, що на відпочинок у мене немає грошей, це просто відмовка. Головне – Да. це фантазія і гарний туроператор, Да. який може допомогти обрати якісний тур. На любое количество денег, скажем так. Сколько есть, дальше уже можно решить вопрос, чтобы люди отдохнули и качественно, и комфортно, и со всеми своими пожеланиями. Дякуємо вам і наостанок пропонуємо привітати миколаївців із новим бадьорим днем і, можливо, щось побажати їм на їх прийдешні свята та вихідні. Ну, как всегда, самое туристическое пожелание – полный рюкзак счастья и всегда хорошего настроения. Дякуємо вам. Я нагадую, що сьогодні до нас завітала власниця турфірми Оксана Руденок.